Останні 14 років Андрій працював кухарем, готував суші. Як почалась війна, без вагань покинув роботу та став на захист батьківщини. Півроку разом із побратимами староборони тренувався і вже в серпні 22-го вийшов на позиції. Зброю до рук вперше в житті взяв на навчаннях. Опанувати її, зізнається, було нелегко. Але вже у березні цього року Андрій самотужки пострілом із гранатомета зупинив ворожий танк. Виглянула, а там дуло. Я визирнув, а там дуло. Дуло направлене практично в окоп. Треба було просто стріляти, потрапити в нього і йти в безпечне місце. Я визирнув і прямо під вежу йому стрельнув. Від танка нічого не залишилось. Він здетонував і лишився один корпус. І таких бійців, які без бойового досвіду пішли боронити Україну, в ТРО більшість. За понад рік повномасштабної війни вони стали справжніми професіоналами. Зараз наша армія, каже військовослужбовець Дмитро, одна з найсильніших в світі, запевняє, і навіть не порівняти, якою вона була, коли чоловік проходив строкову службу. Тоді військами не займалися. Таке відчуття, що армію треба було якось знищити. Армія у нас стала набагато міцніша. Це все вже пройдено, вже доказано. Спочатку було страшно, всім було страшно. Єдність – особлива відмінність нашої армії, кажуть тероборонці. Кожен, хто зараз на передовій, точно знає, за що він стоїть. Захистити свою родину і свою країну від російської навали з перших днів до ТРО прийшов Юрій. Військового досвіду ніколи не мав, але стати на оборону, запевняє, був зобов'язаний. І хоч за півтора роки повномасштабної війни він всього кілька разів бачив сім'ю, про свій вибір, каже чоловік, не шкодує, родиною для нього стали і побратими. Ми тут робимо всі одну справу і на це надіємося, що чим більше ми таких справ будемо робити, що будемо думати всі вместе однією головою, буде краще і швидше. Ми ж друга вже чуємо і знаємо, як ми робимо. Це нам допомагає, так. Да. Скільки триватиме війна – питання, яке найбільше не люблять військові. Щодня вони докладають надзусилля, аби наблизити жадану перемогу. Кожен клаптик рідної землі відвоюють своєю кров'ю, а за нашу незалежність покладають життя. Бійці переконані, Україна буде вільною. В злагодженні дії кожного – майстерність на полі бою та спільна ідея – запорука успіху, яку точно не здатні перемогти вороги. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.